Привіт. На кнопку YouTube прийшла. Всім привіт, друзі. Мене звати Яніна Соколова, і це один день в рамках проєкту «Я зможу». Бачите, він починається чудово. Це вже не перша. У нас є для вечора, тепер є для Яніна. Це дуже приємно. Поїхали? Вітаю, поїхали. Челюсть у мене україноязична. Як мене тільки не називали на початку, і шоколадна проститутка, і парахоботка, і свідомітка. Чому ж ти робиш цей проєкт російською? І тобі хочеться от якомога швидше їм подзвонити і сказати. Восени минулого року мені діагностували рак. Ти живеш, а потім тобі говорять, за півроку тебе може не бути. Я помирати не планую. Ну що, познайомились? Це я тобі скинула зараз лінк на пітчинг, там, де буде з YouTube Яніни транслюватися, щоб я розмістила в наших ресурсах. А ти сама все розміщаєш по ресурсах? Ні, тільки по двох, а в мене їх 8. Тексти всі пишу я. Угу. Чому пишу я? Тому що це мої сторінки. Тому має бути моя позиція, моя реакція на події, моє життя. Твій ранок завжди так починається? Швидко, машину і... Так, завжди. Я завжди в русі. Сім'я підлаштовується під тебе? Чи ти підлаштовуєшся під потреби дітей, чоловіка? У нас розподілені обов'язки і тайм-менеджмент. Моїх дітей зазвичай збирає чоловік. Вони вже самостійні, у нас немає няні. Незважаючи на те, що Микола і Марон доволі, я би м'яко сказати, активні дітки. Їдемо на пітчинг Державного агентства з питань кіно. Один із найголовніших на даний момент шансів отримати фінансування на фільм «Яніна». Нам цю історію треба відзняти, тому що це історія, яка змінить життя українців, їх ставлення до раку. Алло, мам. Доброго ранку. В тебе що, запрацював інтернет? Це мобільний. Я побігла на пітчинг потім. Так, давайте. Мама перша дізналася, що вона була вдома. Вона була вдома і на пошту прийшов аналіз у вигляді там, комбінації цифр і літер. Вона прогуглила і ми дізналися, що це рак. Якісь серіали «Лена, ребята». Скрестіть пальці, помоліться за нас, напишіть листа Шиві, Крішні, ще комусь потрапайте на пальські пропорції. Ми пішли з Богом. Доброго дня, шановні члени комісії. Восени минулого року мені діагностували рак, і за цей час я його перемогла. І мені б дуже хотілося, щоб українці надихнулися цією історією і зрозуміли, що в їхньому житті, незважаючи на хвороби, незважаючи на перипетії політичні, особисті, завжди є можливість вижити, вірити, любити і кохати. Це не буде фільм про стомлену приреченість, це не поетичне кіно, це фільм про перемогу і кохання, які, я впевнена, подивляться мільйони українців. Чого ти боїшся? Боюся недолюбити. Мало хто знає про цю жахливу статистику. 1 мільйон українців хворіють на рак. І як живуть ці люди, ніхто-то, по суті, не знає. З чим вони прокидаються зранку, з чим вони лягають, як вони, жінки особливо, справляються із випадінням волосся, із зображенням якогось інопланетянина, як я себе відчувала, навпроти в дзеркалі, як поводять себе в родині, як всередині родини відбувається драма, ще гірша, ніж новина про рак. Тепер я нічого не боюся. Ну що? Я думаю, з чого почати? Той проєкт, над яким ми зараз з Машою будемо працювати, це проєкт, який причетний до книги під назвою «Шевченко на кожен день». В чому суть? В тому, що ти відкриваєш книгу, шукаєш тут QR-код, ну от, наприклад, він тут, направляєш телефон, і в тебе в телефоні з'являється Яніна, яка або озвучує цей вірш в студії, або екранізує. І от зараз ми з Машою зустрічаємося у зв'язку із новим витком цієї історії. Запропонували мені зробити таку програму «Вірші на даху». І тепер я маю на даний момент 5 міст, де буде тур, пов'язаний із читанням віршів на даху Шевченка. І ми з Машою разом зараз підбираємо музику,
створюємо, щоб це все було не просто читання з книгою, щоб це було атмосферно, з якимись між віршами, розповідями. Надихнути вас всіх на боротьбу в хорошому розумінні цього слова. I'm ready. Ти часто відповідаєш хейтерам на їхні коментарі? Я вкрай рідко відповідаю, але, знаєш, мене дуже гнітить, коли знайома тобі людина, яка може тут в кафе підійти до тебе, там, спитати, як здоров'я, як справи, цьомки-бомки зробити, а потім вентилятор з лайном, знаєш, на тебе отак от в коментарях. І тобі хочеться от якомога швидше їм подзвонити і сказати інструментом достукання до ватної аудиторії є мат. Вони включають, щоб послухати, як я матюкнулась, а між тим, ну це інструмент, ну виключно, я це 100 разів пояснювала, так само, як і мова. Чому російська? Ти ж підтримувала мовний закон, чому ж ти робиш цей проєкт російською? Це очевидно, чому я роблю його російською, бо я роблю його, щоб вата прозріла. Не розчаровуюсь вас кожного разу. Дякую, дякую, це дуже приємно. Дуже радий за вашу роботу, дякую вам. Є пісня, під яку ти включаєш? Голосно. І співаєш на всьому. Так, є. Ніколи. Поставити? Так. Да. Ставлю. Це моя найулюбленіша пісня. Вона називається Dance with Somebody. Mm-hmm. Це шведський гурт Манда Діао. Чого ти боїшся? Ну, своєї смерті точно вже не боюся. Я вже її просто зазирнула в обличчя і зрозуміла, що ми з нею, якщо що, зможемо домовитись. Я боюся втрати близьких. Це, напевно, єдине, що я боюся. Добрий день. Добрий день. Діли на 10. Ти живеш-живеш, а потім тобі говорять, ну, не факт, але за місяць, за півроку тебе може не бути. Окей, що я маю встигнути зробити, доробити? Скільки часу мені відведено? Це перші думки. Окей, скільки часу? Я ж запланувала тето-тето, треба це доробити. Діти, що буде з ними? Мама, як вона це сприйме? Друзі? Потім я просто мобілізувалася і пішла вперед. І все. Скільки в тебе ефірів на тиждень буває? На тиждень? Ну десь чужих 3, а своїх буває по 5. Чи було складно тобі сказати дітям? Дітям було не складно, тому що діти в мене, перше, з почуттям гумору, по-друге, вони то до кінця не розуміють, що таке рак. Єдине, я пам'ятаю момент, коли Микола до мене підійшов і каже, а це ж у Вані був рак, а Ваня – це мій дідусь, він помер від раку. Я кажу, ну так, так а ти що, теж? Я кажу, ні, Микол, я помирати не планую, планую довго жити, але доведеться мамі поборотися. Ну і другий момент, коли я залишилася без волосся. Давай ми селфі зробимо, буде красивіше. Хочеш? Набагато краще. Ну что, познакомились? Сразу хочу предупредить, я в отпуске, но о вас не забываю. Что дальше чувствую? Це, напевно, перший проєкт, де я нарешті застосувала свій червоний диплом керівника. Весь наш скетч, іронія, гумор і інколи дуже сміливі ідеї і ненормативна лексика – це все інструмент. Тобто ми все це робимо для того, щоб до людей нарешті дійшло. З ким треба бути, хто в цій країні герой, хто антигерой, хто робить війну на Сході. Взагалі історія цього проєкту, як ми його народили, вона доволі довга. Колись ми задумували робити журнал, аналог «Український Шарлі Ебдо», але це була надто смілива ідея для українських художників. Протягом місяця, почувши завдання, злякалися і втекли. Ша православні, біда на фронті. Як мене тільки не називали на початку, і шоколадна проститутка, і парахоботка, і свідомітка. Ми почали з того, що так, ви вважаєте, що ця дівчина є такою, ось вам. І ми почали робити вечір, і за півтора місяці, приблизно 2 місяці, ми без реклами, глядач до нас сам прийшов, і ми здобули срібну кнопку YouTube після 2 місяців. 1, 2, 3, що там мене? Так, пішов. Я перехожу на російську, що челюсть у мене україноязична. Безумовно, я щаслива. Займатися улюбленою справою немає більшого щастя, тим більше в такому алгоритмі, в якому я живу. Що би ти порадила як менторка цього проєкту дівчатам молодим особливо, які шукають і мотивації, і успіху, і натхнення?
не боятися ризикувати. Другий момент – це віра в себе. Я дуже багато програвала, тобто, можливо, років 10 я весь час програвала, і кожен програш, безумовно, ти сприймаєш як, знаєш, поразку остаточну. Не треба цього боятися, кожна твоя поразка – це, по суті, старт для нових можливостей. І третій момент – багато хто вважає, що жінки, які стали успішними в якійсь професії, вони дуже нещасні. І в них немає часу на особисте життя, вони там закинули дітей, якими займаються няні. Сьогодні в мене зйомка, але я обов'язково знаходжу час протягом дня на те, щоб побути своїми дітьми. Ну, це 100% складова успіху. Якщо ти будеш жити тільки роботою, мені здається, що неможливо бути щасливим, якщо в твоєму житті є тільки робота. Любимо тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Дуже сподіваюся, що жінки, які подивляться це відео, знайдуть хоча б, знаєш, таку маленьку часточку для себе корисної інформації. Це буде для них поштовхом жити далі кожен день, як останній, і бути щасливим. Дякую.